кінець забув, як зветься, ось не знаю, капульта, що таке, я забув. Ну такі квіти вони красиві. О. І ще оці стрючки ще висять з того року. А вже квітне знову. Ось вона така тут обрізана, ці дерева. І ось такі ось, це не обрізана, і таке на. І квіти такі гарні. А там ось стрючки ці висять. І ось вона ще. А то голуби дикі. Ось. Гарно квітне. Ось він. Десь живе тут, мабуть. О.